Друзі, я Денис Цикар, адвокат мера Черкас Анатолія Бондаренка. Сьогодні подаю до Печерського району суду міста Києва позовну заяву про захист честі гідності діловою репутацією мера Черкас. Ми всі пам'ятаємо, що кілька днів тому президент України Володимир Зеленський назвав Бондаренка бандитом. Ось відповідь про це. Наш справедливий, непідкупний Печерський районний суд міста Києва розгляне позовну заяву і визнає, хто правий, а хто ні. І чи може президент України називати будь-кого в цій країні бандитом? Я вважаю, що це незаконно. Тож побачимо і побачимо з президентом України в суді. Сьогодні карантин, тож документи приймає не канцелярія, а ось такий ящичок. Ось такий ящичок, куди можна покласти всі позовні заяви, а потім вони передадуться в канцелярію. Правильно? Дякую. Тож позов поданий.